Сьогодні ми проважаємо в останній путь майора Деєва Олега Ігоревича. Спочатку АТО, він перший був в цих рядах, пішов воювати, відвоював. 24 лютого він прийшов до мене, і я його прийняв і ходатайствував на командира першого взводу роти охорони Кременчуцького РТЦК. Звернувся до медиків, і в нього виявили негаразди з горлом. Потім далі виявився начальна стадія онкозахворювання. Пройшов одну хіміотерапію, а друга так сталося, що він помер.